Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист, аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Доброго ранку, Фріда, навзаєм. Маємо сьогодні аж три теми, які треба обговорити. Постараємося зробити це максимально оперативно. Я думаю, почнемо ми із Лукашенка, самопроголошеного білоруського президента, який заявив, що домовився з українцями не підсвічувати зальоти дронів у Білорусь. Але він говорив, що це насправді не українські дрони залітають, не російські дрони залітають, а українські. Відповідно, що саме він мав на увазі? Мені не до кінця зрозуміло. Я пробував перечитати його стейтмент, скажімо так, кілька разів, і я не можу для себе виокремити якоїсь не те, щоб логічної думки, але загалом цілісності його думки, тому що не до кінця зрозуміло в плані того, в якому сенсі українські дрони, а не білоруські. Всі прекрасно знають завдяки моніторинговим групам, що це залітають шахеди. Неважливо, чи вони залітають прольотом через територію Білорусі на територію нашої країни, чи вони, наприклад, завдяки дії українських РЕБів розвертаються і летять назад. Але від того вони не стають українськими, коли повертаються з нашої території. Ну так, це точно. Потрапляння на територію України не робить російський шахет українським, який повернувся в Білорусь. Це непогана вигада. Ну, дивись, з точки зору того, що прозвучало від Лукашенка, можна, в принципі, спробувати провести навіть його слова і його дії, чи, власне, анонс дій з тим, як поводить себе Республіка Польща. От Республіку Польщу теж залітають не українські, але призначені для України чи безпілотники, чи ракети, і Республіка Польща, піднімаючи навіть авіацію в повітря, тим не менше не намагається якимось чином їх ліквідовувати. Які мотиви Республіки Польща з приводу цього? Ну, зрозуміло, десь у них там зв'язок обривається між командуванням, десь вони не хочуть ескалювати, десь ще якісь причини, але ключова із них знаходиться в площині того, що будь-які дії схожого характеру, які в тому числі можуть, допустимо, бути пов'язані із збиванням тих чи інших об'єктів повітря, можуть бути інтерпретовані на шкоду національній безпеці Польщі, і втягнути її в конфлікт. Ну, типу, збили своїм літаком якимось, неважливо яким, чи системою протиповітряної оборони, і далі вийшла там Росія і почала розказувати про те, що ой-ой-ой, Польща тепер сторона війни, тепер можна і по Польщі бити. Ну, я дуже драматизую, дуже спрощую, да? І от промова, яку виголошував Лукашенко, вона трошки більше, ніж те, власне кажучи, що стосується дронів, які залітають. Він говорить про те, що залітають на територію Білорусі і, скажімо, українські і російські безпілотники. Одного із них знайшли десь там всередині Білорусі, під Бобруйськом. Він каже, це практично середина Республіки Білорусь, і він був українським. Це ми пропускаємо цю історію. Але перед цим він говорив про те, що передбачається період протягом вересня і до листопада ескалаційний у війні. І оцю ескалацію, про яку він згадує, він вбачає як спробу можливого втягнення Республіки Білорусь в якості чи пособника на стороні агресора, чи пособника на стороні агресора. З відповідним подальшим його роз'ясненням того, що начебто його розвідка знає, а розвідка Росії не знає, що, по-перше, скажімо, з однієї сторони американська, скажімо, якась інституція чи західна інституція, по-перше, вступала з ним в комунікацію, ну, з ним чи з його урядом, про те, що вони прагнуть певного врегулювання відносин. А з іншої сторони, та ж сама якась американська чи інша інституція, ну, недружня по відношенню до Республіки Білорусь, начебто надала Україні дозвіл на нанесення ударів по території Республіки Білорусь під приводом того, що, власне кажучи, там з Республіки Білорусь летять певні об'єкти військового характеру. І ось він намагається таким вітіюватим способом пояснити, що в цей період там, 2 місяців, коли у вас буде загострення, ну, буде чи не буде, є воно зараз, ну, в принципі, 3 роки у нас загострення, і ну, тут немає, власне, сказати, коли у нас була в цьому питанні пауза. Але в період, коли у вас буде загострення на фронті, ви будете використовувати різноманітні засоби, тим паче Україна використовує далекобійні засоби ураження, які так само мають можливість пролітати, та десь і над Білоруссю теж можуть пролітати, чому ні, в залежності від того, який маршрут прокладений. От, то він хоче пояснити, що те, що якийсь об'єкт проходить через повітряний простір Республіки Білорусь, не треба розглядати як той, який Республіка Білорусь запустила сама,
А як наслідок, не треба сприймати це як казус белі чи фактично прецедент для того, щоб наносити удари по території Республіки Білорусь. Тобто його заява звучить, ну якщо геть чисто спростити, ви одним словом літайте через нас, ми це підсвічувати не будемо, але типу нічого в нас не пускайте. Бо ми не маємо намірів бути стороною конфлікту, ну хоча він забуває про перші роки повномасштабного вторгнення, коли саме з його території відбувалося запуск. Але сьогодні, його стратегія змінилась, він направляє свою стратегію зовнішньої політики, в тому числі в частині, яка стосується звільнення політичних ув'язнених, в частині, яка стосується, власне, ну, комунікації на рівні Китаю, непостачання окремих елементів озброєнь, які мають там китайські елементи в Російську Федерацію. Він каже, дивіться, ми нейтральні, ми в стороні, та й взагалі майданчиком можемо стати для переговорів. Тобто його питання це так, щоб не зачепило Республіку Білорусь в сенсі війни і не розширило фронт, чи не створило загрозу для його населення. Саме це, на це покликана його заява. Ось. Ну, а далі там ці всі історії про це буде Третя світова, якщо ви зачіпите, це вже така, знаєш, патетика, в принципі, додання ваги і більше публіцистичного характеру висловлювань, які в першу чергу адресовані, скажімо, ну, я думаю, що і західним відповідним підрозділом, і російським підрозділом, що втягувати нас чи розширювати за рахунок нас фронт, одним словом, не варто. Ну, насправді, це дивно, що ця позиція, не дивно, точніше, що ця позиція змінюється, тому що, якщо ми будемо рахувати, наприклад, від початку повномасштабного вторгнення, заяв, які спрямовані на зміну позиції Білорусі, взагалом в парадигмі війни, їх було незліченна кількість. Тому, в принципі, не виключено, що вона може змінитися після оцього ескалаційного процесу, про який говорить, або періоду, про який говорить Лукашенко. Але, що стосується ескалації, як відомо, Шойгу прибув вчора із візитом до Ірану. Там він провів зустріч із секретарем Вищої ради національної безпеки Ірану. Не повідомляли, насправді, про що там точно будуть домовлятися, але чого нам очікувати? Тому що балістика ніби є, дрони є. Можливо, на цей раз він поїхав говорити про те, що Росія може передати Ірану, чи, можливо, про те, що ще Іран може подарувати, обміняти чи продати для Російської Федерації. В будь-якому випадку цей візит для нас не є аж занадто позитивними новинами. Він не є позитивним, але до них треба звикати. Тобто такого поняття, як там репутаційна ізоляція по відношенню до зустрічі з представниками Ірану чи Північної Кореї, це вже той атовізм минулого, який, про який треба забути і, власне, не апелювати до того, ой, ну це ж країна під санкціями. Ну, під санкціями різної степені якості знаходиться, якщо брати юридичних осіб, навіть окремих країн, там, наближених до Європейського Союзу, вже чимало суб'єктів. Ну, Туреччині теж є підприємство під санкціями, да? Ну, ніхто ж не дивиться на них підсанкційно. Чому я кажу про ну, кількість візитів, яка буде збільшуватись, і взаємодії, яка буде поглиблюватись? Це, власне кажучи, ну, всі використовуємо понятійний апарат західної преси і говоримо про формування осі зла. Да? Вісь зла, вона сформувалася з огляду на ті безпекові складні ситуації, які існують в різних регіонах. І коли мова заходить про вісь зла, зазвичай в Вашингтоні згадують про Іран, а це, відповідно, інтерес Сполучених Штатів в Ізраїлі і на Близькому Сході, балансування безпеки. Мова заходить про Північну Корею, це, очевидно, питання безпеки Південної Кореї, а також питання спроможності в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Це Китай, той самий регіон, плюс протистояння в Африці на рівні економіки, плюс протистояння, допустимо, в Європі на рівні інвестицій, інфраструктуру. Ну і, звичайно, обійти тут увагою ще, допустимо, питання, які стосуються Російської Федерації, ну, нам, знаєш, не вдасться аж ніяк. Ну, раз ви вже створили медійно вісь зла, хоча ця вісь зла далеко не уніфікована, вона має часто і доволі, ну, доволі значні протиріччя всередині. Ну, допустимо, Іран і Росія точно не є союзниками в питаннях, які стосуються Сирії. Да? Ну, очевидно. Тим паче, Іран, Росія і Туреччина точно не є тим трикутником, який може ситуацію в Сирії спробувати якимось чином вирішити. Тому в них є ситуативне партнерство, з огляду на обставини в світі, які склалися, і в них є спільний суб'єкт, щодо якого вони ну, протистоять. І на фоні, власне кажучи, цих візитів і зустрічей, їх буде, ну, їх буде чимало, плюс представники
власне кажучи, Ірану, вони знаходяться не лише в військовій співпраці з Росією, але і стратегічній по формуванню альтернативних логістичних маршрутів постачання товарів. Це, ну, скажімо, логістичний шлях північ-південь, плюс це питання розширення співпраці в сфері постачання природного газу на територію Ірану. Це питання ВПК, безперечно, але це питання і напруженості на Близькому Сході. Тобто, ну, коли ви пробуєте розірвати, ну, і ви розриваєте, в принципі, військову спроможність одного домінуючого суб'єкта минулому, да, Сполучених Штатів, ви створюєте йому різні місця займання, ну, в різних географічних координатах, і він зобов'язаний рефлексувати, реагувати на них. Тому тут можливе узгодження там не лише спільної угоди про всеосяжне партнерство, яка, до речі, анонсована, і, скоріш за все, цієї осені буде підписана між Російською Федерацією і Іраном. Але в тому числі і узгодження безпекової компоненти на Близькому Сході, бо, ну, ми вчора всі стали свідками того, як спецслужбам Ізраїлю вдалося, ну, дійсно асиметрично, шокуюче реалізувати заходи, пов'язані із проникненням в терористичну організацію, яка завдає їм шкоду Хізбулу, з використанням навіть пейджерів компанії Моторола. І плюс ми очевидно розуміємо, що Іран досі не відповів на, скажімо, вбивство чи атаку, яка відбулась, ну, місяців півтора тому, і відповідно ракетного залпу по території Ізраїлю не було. І узгодження позиції тут не зовсім може стосуватись навіть України і постачання військового обладнання, не? Про яке пише преса, але, на щастя, ми поки що застосування не бачимо. Скільки про політику Ірану, політику країн Близького Сходу і можливість Росії підтримати чи не підтримати відповідну політику Ірану в питаннях, які стосуються Лівану, які стосуються Хамасу, які стосуються Хізболи, які стосуються фактично нанесення чи не нанесення ударів по території Ізраїлю. І я думаю, що скоріше вони дивляться, ну, з огляду на те, що на українському фронті, ну, так чи інакше, на полі бою якраз зараз визначаються фактично контури майбутнього чи переговорного процесу, чи діалогу, пов'язаного з тимчасовим припиненням вогню, то це не означає, що Сполучені Штати повинні розслаблятися з точки зору осі зла, про яку вони самі пишуть. І це не означає, що такі ж самі процеси повинні відбуватися в Ізраїлі. Тому, ну, треба узгоджувати політику Ірану, бо Іран попросить про допомогу. Ну, очевидно, якщо мова зайде про безпосереднє військове зіткнення Ірану і Ізраїлю. І в даному випадку вони узгоджують принаймні якийсь короткотерміновий 2-3-місячний план дій щодо протистояння Сполученим Штатам. Не стільки про Україну, і не стільки він там поїхав домовлятися за постачання ракет меншої дальності, які були чи не було, і не поїхав він ядерні технології в обмін на ці ракетні установки передавати. Це, ну, це безглузді аргументи про те, що там за 200 ракет можна передати стратегічну компоненту, яка дозволяє реалізувати ядерну програму, ну, певній країні. Це тут треба, щоб, напевно, декілька років все ВПК іранське працювало на потреби Росії. Росія, єдине, що в неї залишилось, це були б тільки ядерні технології, щоб вона, можливо, на це погодилась. Ну і війська мають бути десь ближче вже до Кремля. Це складна насправді тема, тому що я коли думаю про візити в КНДР там чи візити в Іран, які, ну, фактично, як ти кажеш, стали буденністю, мене дивує той факт, що наші партнери своєю кількістю не можуть перебити кількість цих двох країн. Ну, фактично трьох, бо рахуємо ще, все ж таки, рахуємо Росію. От якраз вчора, якщо я не помиляюся, Штати вийшли з заявою про те, що не можуть дати більше зброї Україні, тому що запаси вичерпуються. Але ми розуміємо, що проблеми, які, нехай вони навіть не розглядають ситуацію в Україні чи війну Росії проти України, як проблему, як загрозу для себе. Але відповідь, наприклад, на будь-які постачання нашими партнерами можуть бути недзеркальними. Ну, тобто, відповідь там в Малі, в Африці, проблеми на Близькому Сході загалом. Зближення співпраці з КНДР, зближення співпраці з Іраном. Це ж тоді виходить уже не наша проблема. Це проблема наших друзів і партнерів, в тому числі Сполучених Штатів, які придумали таке поняття, як вісь зла. Вони ж її самі виходять і зроджують. Ну, вони її зродили. Ну, тобто своєю політикою. Це не звинувачення, це факт. На це треба дивитися просто як на наслідок історії і певної політики, да, яка реалізовувалась. Ну, давай почнемо з Близького Сходу. Ну, в певний період часу цілком нормально в Сполучених Штатах розвивалися торгово-економічні відносини, пов'язані з придбанням енергетичних ресурсів з країнами, монархіями Перської затоки.
Потім були певні специфічні торги з приводу того, за яку валюту і за якою ціною купувати ці енергоносії. В якийсь момент Сполучені Штати диктували умови, казали, ми диктуємо ціну, за яку готові купляти там в межах 12 доларів, для вас в принципі нормально, чи 15 доларів. Такий період був. Потім змінились кон'юнктури, і монархії Затоки зрозуміли, що вони самостійно можуть визначати ціну, в принципі об'єднавшись. Ну, не зовсім приємний наслідок. В якийсь період були гуманітарні інтервенції на території регіону. Ну, а потім, і в період Трампа, і в період уже фактично раннього Байдена, ми говорили про те, що Сполучені Штати, маючи там інтереси, але водночас маючи нового геополітичного супротивника, яким стає Китай, не мають достатньо ресурсів для того, щоб знаходитись і на Близькому Сході, і знаходитись в Європі, і знаходитись фактично в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Ну просто в силу того, що будь-який ресурс він є обмежений. І типу до трьох воєн в трьох регіонах, куди треба перекидувати і авіаносні групи, і фактично стратегічні бомбардувальники, всі сили підрозділів по розвідці. Ну, тобто, це в країни повинен бути військовий бюджет на їх рівні цін, да, ну, по паритету купівельної спроможності, ну, приблизно співмірний там 3-4 трильйонам доларів, для того, щоб ти міг постійно це все підтримувати. Ну, такого ресурсу немає. І, як наслідок, ми почали говорити про те, що Сполучені Штати поступово покидають, там, допустимо, Близький Схід. Тут і питання Аврамових угод, які хотів реалізувати, власне кажучи, син Дональда Трампа, ну, не взять, перепрошую, Дональда Трампа. Тут ціла купа ініціатив, які, ну, передбачали зближення Саудівської Аравії з Ізраїлем, співпрацю Об'єднаних Арабських Еміратів з Ізраїлем, да, у сфері ВПК, для того, щоб мінімізувати ризики зіткнення, і в подальшому залишити цей регіон на відкуп, там, допустимо, відповідальним країнам, які обладнані фактично твоїм ВПК, ну, мова йшла в першу чергу про Саудівську Аравію. Але вони виходили з регіону. Це раз, ну, допустимо. Але історія ж нікуди не ділась. І інтервенції, і нанесення ударів, і санкційні режими. І це все, воно псувало життя і є частиною історії інших країн. Тут не сказати, що і в Іраку їм вдалося досягти повністю гомогенного суспільства, яке каже, ну, Сполучені Штати прям любов до останньої клітини мозку. Ну, припинення військового перебування чи дислокації там підрозділів, яке відбудеться в оглядні роки, чи подивимося, до яких пертурбацій в самому Іраку, ну, приведе. Афганістан, ну, це трошки вже інший регіон, але тим не менше близький. Плюс питання, яке стосується, ну, режиму Каддафі, яке стосується Саддама Хусейна, да, яке так чи інакше впливало, в тому числі і на позицію по відношенню до Ірану, які формувалися. Ну, Іран, очевидно, не може це все забути, сказати, о, ну добре, ви виходите, то напевно все гаразд. Ну, вони пробували це зробити через ядерну угоду. І в цю ядерну угоду хто в односторонньому порядку вийшов? Сполучені Штати, начхавши на інтереси Європи. Ну, тобто, будь-які дії, вони залишають певний слід. І цей слід формує в тебе противників. Ти цих противників військовим шляхом не плануєш перемагати? Ну, таких намірів ти не виносиш. Ти думаєш, що ти їх на довгій дистанції санкціями задавиш, і в них, власне кажучи, соціально-економічне видавить політичне. Ну, але це інша культура, це інша форма організації влади. Ну, і як продемонструвала практика, санкційний режим, навіть заохоплюючий по відношенню до Ірану і Північної Кореї, дозволяє їм навіть на старому технологічному обладнанні виробляти те, що не виробляєш ти. Снаряди, ракети, причому в такій кількості, що не з точки зору, ну, математичної моделі чи військової гри, проведеної на суперкомп'ютері, а з точки зору поля бою, формує проблеми для сторони, яка є високотехнологічною. Ну, тобто технології – це безперечно важливо, але якщо на тебе падає вогняний дощ із снарядів, як мова заходить, допустимо, про Північну Корею і її виробництво там 152-мм чи 120-мм снарядів, то вона їх штампує, в принципі, я думаю, як в Китаї чохли до айфонів штампують, розуміючи те, що це є запорука її безпеки. А як виявилося, ну, війна, яка не мала відбутися, але яка відбулася на території і відбувається на території України, стала сухопутною і континентальною, де артилерія має безперечно надвисоке значення в порівнянні з суперсучасними навіть ракетами, а просто вони випускаються зовсім інші кількості. Тому, да, ну, культивувалися, але це наслідок, ну, скажімо, знову ж таки, я про питання імперії не говорю в поганій конотації, але коли імперія покидає певну територію, ну, не зовсім всім імперіям після неї вдавалося залишатися в хороших відносинах з фактично підкореною на той момент країною чи подавленою республікою, да, тим домініоном. Ми можемо говорити про непогані відносини Індії і Британської імперії, непогані, тому що залізниця досі британська залишається.
Але історичні моменти, ну, доволі специфічні. Про Африку так не скажеш, допустимо, да, чи там аналізуючи англобурську війну, хоча там це в принципі Нідерланди, але тим не менше вони відбувалися, ну, поселення нідерландське, да? Але відбувалися вони на африканському континенті з особливою жорстокістю. Тому історія відносин між народами, країнами, вона, ну, як не перекреслюється в один момент, коли хтось сказав, що ні. Ну, окей, я звідси йду, забудьте все, що було, ні обіцянок, ні пробачень, і все, і історія, і давайте писати історію заново. Ну, воно не так працює. Ми це навіть на прикладі наших відносин з Польщею бачимо. Ну, здавалося б, чого повертатися до історичних подій, ну, які, може, там, без малого, майже століття, да? А повертаються. Тому я думаю, що Сполучені Штати так само тверезо усвідомлюють, ну, обсяг ризиків, мають пріоритети, вони їх вже описали. В декількох стратегічних документах. Одні з питань ядерної безпеки, інші з питань, які стосуються в цілому стану готовності військово-промислового комплексу, а також критичної інфраструктури Сполучених Штатів. Це питання, які розглядалися в Конгресі Сполучених Штатів. Там є пріоритет. Скрізь пріоритет один. У випадку, якщо доведеться, ну, плюс-мінус дослівно буду цитувати, у випадку, якщо доведеться обирати, ну, між декількома регіонами, де є дає інтереси США і де завдається шкода противникам, пріоритет віддається Азіатсько-Тихоокеанському регіону. Що в цілому ми в Європі, допустимо, не пишуть, да? Але у випадку, якщо, ну, відбудеться зіткнення, ну, в Азіатсько-Тихоокеанському з Китаєм, тут Європа має бути готова до того, що наша присутність буде знижена. Ну, от і пріоритети визначені. Тобто, свого часу це був Близький Схід, потім це, допустимо, була Європа, після Холодної війни, момент експансії територіальної, ну, і розширення, ну, Північно-Атлантичного альянсу, бо обставини дозволяли. Ну, але зараз обставини знову змінилися, і тепер, от, куди ми дивимося? Ми дивимося в Азію. Саме головне, що є, Китай дивиться в Азію, ну, вірніше, не втрачає з поля зору. І Росія усвідомлює те, що наступним місцем зіткнення, де так чи інакше протистояння зі Штатами відбуватиметься, в різної степені її участі, це буде Азійсько-Тихоокеанський регіон, а потім буде Арктика. А в Арктиці буде наступне зіткнення. Тобто ніхто не планує одне одного перемогти тотально. Але всі розуміють те, що ці зіткнення будуть відбуватися протягом декількох десятиліть. І в ході цих зіткнень, от оця стратегія нав'язування видатків, усвідомлення противником того, що він не може утриматись, вона буде домінуючою. Ну, про знищення, будемо сподіватися, мова не йде, бо ми говоримо все-таки про ядерні країни. В першу чергу. Але, от, до речі, я думаю, ми встигнемо ще зачепити тему, яка стосується того запевнень, точніше, подоляка, що наразі не існує жодного плану з припинення війни, де би могло фігурувати замороження конфлікту, припинення вогню або передача Росії якихось територій. Мені це виглядає просто як замір суспільної реакції на тригерну тему, тому що питання оцей замороження і так далі, публікації Більда, публікації інших медіа, вони гуляли в просторі достатньо довго з посиланнями там на анонімні джерела і так далі, і так далі, і так далі. І, відповідно, дуже сильно неслося в соцмережах. І зараз, з негативної точки зору, до речі, і зараз от виходить якби фінал цієї історії, що цього всього не буде. Ну, дивись, чого з негативної точки зору? Бо максималістичний підхід і обіцянки, вони формували інший образ майбутнього. Ну, ми ж на кожну статтю за кордоном не пишемо, все, перестаємо читати Wall Street Journal, чи перестаємо читати Washington Post, чи політика, чи фактично The Economist, чи цього політика ми більше вже не вважаємо політиком, треба його миротворець вносити. Ну, але від того, що обіцянки були інші, але ті, від кого ми залежимо, формують трошки інші для нас очікування, це не означає, що з часом, при усвідомленні того, що, можливо, з точки зору буття інший результат, ну, є неможливим для досягнення в цей історичний період, ми не прийдемо до цього результату. Тому поки ми залишаємося на рівні політичного керівництва в доктрині, ну, ладно, не в доктрині, концепції мирного плану і плану перемоги, яку прописує українська сторона як свою максимум і не відступається від них, то Подоляк буде разом з усіма іншими суб'єктами коментувати події саме так. Тобто, ну, що немає, ми самі ніколи такого пункту не напишемо. Ми це не напишемо, але це, ну, по добрій волі, скажімо, поступаючись тими принципами, засадами, які ми раніше озвучували і так далі. Ну, але це ж питання, в принципі, ну, яке можна розглянути з позиції того, що хоч не хочеш, але мусиш. Ну, тобто, є в будь-якій
війні, да, чи в будь-якій в аналізі будь-якої тенденції військових дій там на якийсь певний оглядний період часу, є ціла купа компонентів, які повинні бути проаналізовані політичним керівництвом з точки зору майбутнього нації і з точки зору взагалі збереження країни. І це не питання лише світла, це не питання там газу, да? Це питання комплексне. Світло, газ, телефонні комунікації, банківські послуги, наявність фінансового ресурсу громадян, працююча економіка, люди в першу чергу і майбутнє. Ну, тобто, який період часу можна вести схожого характеру військову кампанію. Ну, і, в принципі, тут ура, скажімо, тенденції скажуть стільки, скільки буде потрібно. Ну, стільки, скільки буде потрібно, не так, щоб вдається, бо, ну, принаймні, та публікація, яка вчора виходила на Wall Street Journal, говорить про те, що у нас в країні залишилось, там, умовно, 28-29 мільйонів людей. Не зовсім оптимістичні показники з точки зору відновлення демографії. Не зовсім оптимістичні показники лягають в державний бюджет, в якому ми зіштовхуємося з відсутністю фінансового ресурсу для ведення війни. Бо вести війну, так як заповідав пан Кулеба, ну, напевно, можна, але зовсім недовго і не з тим результатом, який ми очікуємо. Тому, коли пан Подоляк про це говорить, ну, звісно, на даний момент ми всі в очікуванні, ну, те, що в очікуванні ми допускаємо ескалаційний період, ми усвідомлюємо, що Україна намагається асиметрично відповідати Росії, і ми відіграємо ті ставки, які ми зробили тими засобами, які в нас є. Але якщо засобів стане менше, чи у випадку, якщо від наших союзників буде менше підтримки, а про це з негативної точки зору вчора також було написано на Financial Times, що кредит під заставу заморожених активів Російської Федерації, які раніше було узгоджено надати групою семи, знаходиться під загрозою не бути реалізованим. Це ставить перед нами питання того, чи можемо ми, в принципі, продовжувати вести війну в геть обмежених ресурсах, в їх очевидній меншості, ну, шляхом досягнення результату позитивного, чи таке продовження приведе до ще гірших негативних наслідків. Ну, і тоді виникне питання, якщо з точки зору продовження негативних наслідків успіх не є гарантованим, то, ну, чи є сенс вчиняти такі дії? Та, і за таких умов, ну, скажімо, в силу тиску обставин, в силу тиску обставин дійсності, ну, ми досягнемо, чи прийшли до висновку разом з партнерами через певні міжнародні комунікації, що треба розглянути можливість все-таки знизити кількість людських жертв. Цілком блага гуманітарна цілі. Це не питання політичної волі, так як пишуть окремі представники колишньої політичної еліти, про те, що це від того, що один політик хороший, а от інший, він поганий. Да? А було б і от це не про це. Це питання про спроможність в цілому, ну, суб'єкти міжнародної політики України вести бойові дії. Ми з тобою скільки часу проговорили про те, що Сполучені Штати, будучи першою економікою з найбільш розвиненим ВПК, вони не планують вести бойові дії на кожному континенті, де існує загроза їх інтересам. Тобто вони оцінюють з точки зору наявності можливостей ведення бойових дій, хоча нам здається, вони можуть воювати скрізь. А ми, не будучи першою економікою у світі і не будучи ядерною країною, кажемо, в принципі, можемо. Ну, підхід ідеалістичний і реалістичний, прагматичний і не зовсім. Тому, ну, Подоляк заявив те, що, ну, фактично повторив слова Литвина, які прозвучали дещо раніше. Фактично, Подоляк – це людина, яка озвучує позицію, яка виробляється не ним. Позиція на конкретний момент часу, на певний період часу, виробляється суб'єктами владних повноважень. Тобто від Подоляка очікувати щось інше, ніж те, що проговорено і, скажімо, консолідовано узгоджено на рівні Офісу Президента, не варто. Тому новизни в його заявах немає ніякої. А форми інтерпретації, ну, вони можуть бути різні. Ну, завтра ми з тобою обговоримо іншу. Може, післязавтра, а може, через тиждень чи через два. Це вже покаже так. Час і пан Подоляк, як то кажуть. Дай Бог, щоб були живі, здорові. Отож, бо й воно. І пан Подоляк. Ну, чиї ж тези ми потім будемо обговорювати. Андрію, я тобі так, дякую точно. За розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Кажемо вам до зустрічі. Завтра ми з вами зранку побачимося знову. До зустрічі.